Якщо ви мріяли про м'який ексфолюючий засіб для вмивання, який не залишає після себе відчуття сухості на шкірі, тоді обов'язково додивляйтесь це відео до кінця, адже я покажу процес виготовлення гелю для вмивання для делікатного очищення шкіри. В складі ви знайдете м'який пар, рослинні кондиціонуючі компоненти та глюконолактон, який володіє відлущуючою дією. З вами Олена на каналі Косметична кухня Б'юр, на якому я ділюся відеорецептами виготовлення косметики своїми руками та в домашніх умовах. Буду дуже вдячна вам за лайки, коментарі та поширення моїх відеоуроків між кремоварами. Для виготовлення гелю для вмивання мені потрібен ось такий набір компонентів, купити який ви можете в магазині Biur.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Починаємо приготування і змішування поверхнево-активних речовин. Для цього беремо 5% амфотерного пар кокобетеїн, 4% неіоногенного пар кокоглюкозид та 2% аніонного пар амісов CS22. Навіщо змішувати різні пар, ми розповідали в статті блога Б'юр. Читайте за посиланням в підкасті та в описі під цим відеоуроком. Далі я додаю 1% зволожуючої та кондиціонуючої добавки Softy Sun. Завдяки йому ви отримаєте той самий ефект м'якості після змивання гелю. І не забуваємо про консервант. Я додаю Ніпагард СЦЄ 1%, а ви можете використовувати будь-який інший консервант в рекомендованому дозуванні. Далі гарно все розмішаю і відправлю цей стаканчик на гарячу водяну баню. Але увага, не нагріватися на киплячій бані, а просто поставити в гарячу воду, температура води може бути приблизно 50 градусів Цельсія. Далі я приготовлю дистильовану воду, яку я нагріла до температури приблизно 40 градусів Цельсія, і додаю до неї 5% глюконолактону, який відноситься до ПХА кислот та надає дуже м'яку ексфолюючу дію та відбілюючу дію на шкіру. Після розчинення глюконолактону в мене вийшов ось такий pH цього розчину. Як ви бачите, він дуже низький. Тому зараз за допомогою L-аргініну я буду піднімати pH водного розчину глюконолактону до показника 5,5,5. Після додавання 1% L-аргініну pH даного розчину в мене вийшов приблизно 5, і тому далі я можу продовжувати додавати інші компоненти. А саме 4% зволожуючого компоненту бетаїн, 1% інуліну для пом'якшуючої дії та 0,3% алантоїну для мінімізації подразнювальної дії пар та заспокоюючого ефекту. І далі моя задача гарненько все розмішати. І хочу нагадати, що я використовувала вже підігріту воду, тому всі сухі компоненти дуже легко та без проблем розчиняються. Після чого в цю ж саму водну фазу я додаю 2% загущувача Solagum AX і розмішую до створення однорідного гелю. Хочу сказати, що в гарячій воді будь-який гель буде створюватись набагато скоріше, тому хочете, можете навіть трішки підігріти водну фазу. І після створення гелю я проконтролюю, щоб моя водна фаза та фаза з поверхнево-активними речовинами була однакової температури, після чого я почну змішування. І після нагрівання обох фаз зараз я буду їх змішувати. Як ви бачите, фаза з поверхнево-активними речовинами вже прозора. Водна фаза створила чудовий гель за допомогою Solagum. До речі, хотіла сказати, що загущувач ви спокійно можете замінювати. Просто я обожнюю працювати саме з цим. І далі мені потрібно поступово додавати водну фазу в фазу поверхнево-активних речовин і розмішувати. І, звичайно ж, в кінці, після того, як ми все змішали та вже отримане готове гель для вмивання, нам потрібно перевірити рівень його кислотності. Як ви бачите, зараз мій pH-метр показує показник 4,4. Як для мене це занизький рівень pH засобів для вмивання. Тому зараз за допомогою 20% розчину натрію OH я буду цей показник підіймати. Якщо у вас нормальна та суха шкіра, краще зробити pH на рівні 5,5. Якщо ваша шкіра жирна, тоді можна зробити його трішки нижче, наприклад, відкоригувати до показника 5,0.
І в самому кінці, для того, щоб мій гель мав дуже привабливий зовнішній вигляд, я хочу додати трішечки міки під назвою Pearl Pink. Вона має дуже ніжний колір. І кількість міки ви додаєте за своїм бажанням, а можете взагалі її не додавати. Зараз мій гель для вмивання виглядає ось так. Але хочу попередити, що зараз це по більшій частині пінка, і до завтра пінка усядеться чи уляжеться. Я не знаю, як буде правильно. І гель буде виглядати трішки по-іншому, тому переливаємо його в зручний для вас флакончик та використовуємо. А на цьому приготування закінчилося. Дуже чекаю на ваші коментарі, лайки і обов'язково переходьте до перегляду інших відео від нашого каналу. До побачення!